Дзвони київських храмів. Вони настільки унікальні, що за ними можна зрозуміти, про що саме сповіщають місто стародавні передзвони. Навіть ті, що тепер підпорядковані комп'ютеру, не втратили своєї самобутності. Володимир Михайлов долучився до божественної музики. Того, ну ви такий прям спортсмен. Таке. Не важко так от підніматися? Та я вже привик, бо я зазвичай запізнююсь на дзвіниці. Іванові всього 21 рік, а він уже 4 роки як дзвонар у Михайлівському соборі. Жартує, 25 разів на місяць складає іспит зі спритності встигнути за 3 хвилини добігти з гуртожитку до дзвіниці. Ми маємо якісь буквальні такі імпровізації напрацьовані і в голові, якісь, може, деякі такі, як то кажуть, замальовки, але так, щоб грати чисто по нотах, то ми не граємо. Але якісь деякі комбінації ми знаємо і стараємося один під одного підлаштовуватися. Дзвонарства в Україні ніде цілеспрямовано не навчають. Це досвід, який передають із покоління в покоління, від старших дзвонарів до молодших. Без музичної освіти, але з дитячим бажанням бути актором, Іван грає на єдиному в Києві карильйоні – музичному інструменті, що з'єднує багатотонні дзвони в єдину клавіатуру. Мене завжди питають, як у вас є музична освіта? Я говорю, є Київський політехнічний інститут. А це той, хто встановлював 20 років тому карильйон на дзвіниці. Пан Леонід одразу переходить до проблем. Із 52 дзвонів на 10 обірвалися мотузки, а відреставрувати грошей бракує. Та сьогодні лагодить іншу систему – куранти на дзвіниці Софійського собору. Сигнал від комп'ютера, де запрограмована мелодія, напряму подається на цей контролер, і контролер вже керує дзвонами. Тут уже майстра не треба. Дзвони щогодини автоматично програють запрограмовану мелодію. На Володимирському соборі жодних автоматичних систем. Тут до кожного дзвона треба дотягуватися мотузкою. Раніше київські дзвони були чути далеко за межами міста. Тепер після масового будівництва висоток церковні дзвони чути лише на кількасот метрів. Але й нині кожен звучить по-особливому. Двох дзвіниць однакових немає взагалі, в принципі. Тобто це, по суті, неможливо, тому що кожен дзвін він індивідуально виконаний. І навіть якщо на одному заводі, в одному цеху вилили два дзвони, вони однаково звучати не будуть. А ще церковний передзвін – це завжди імпровізація, бо відтворити одну і ту ж мелодію просто неможливо. У стародавні часи дзвони були головною системою сповіщень. За мелодією можна було визначити, чи хтось вмер, чи пожежа, навала ворогів або велике свято. Благовіст. Дзвониться в один дзвін. Є тризвон. Дзвониться всі дзвони. Є набат. Він часто дзвониться, великий дзвін. Праця дзвонарів хоч романтична і творча, але фізично нелегка. На верхівку слід підніматися і в спеку, і в мороз. Та аби розгодити 8-тонні дзвони у чіткий ритм, треба докласти чимало зусиль. Відчути справжнім дзвонарем сьогодні дозволили і мені. Для цього треба мати неабияку фізичну силу. Володимир Михайлов, Оксана Михайлова, «Факти», ICTV.